Добрый вечер, уважаемые коллеги. Мы начинаем нашу традиционную лекцию. Так будет более удобно. Добрый вечер, уважаемые коллеги. Рада приветствовать вас всех сегодня в этом зале на очередной публичной лекции из цикла публичной лекции Polit.ua. Рада видеть столько людей сегодня и столько новых лиц. И хочу представить нашего сегодняшнего гостя. Это историк, кандидат исторических наук, историк из Львова Владимир Вятрович, который в 2008-2010 году возглавлял службу, архивы СБУ. И рассказывать он будет сегодня о том, какие тайны, собственно, из украинской истории можно в этих самых архивах увидеть. Я передаю Владимиру слово. Будь ласка. Доброго вечора. Дякую всім, що знайшли час в такий гарний вечір для того, щоб завітати на лекцію. Отже, почнемо з того, що у вересні 1941 року один по одному почали злітати будинки в центрі Києва на Хрещатику. Це була спеціально продумана, спланована чекістська операція, очевидно, сліди якої ми ще можемо знайти і, сподіваюся, ще знайдемо в архівах КГБ. Кілька днів тому, так само в Києві, так само несподівано, зникли кілька будинків на славнозвісному Андріївському узвозі. Очевидно, що не було це великим секретом, прикрилися лише невеличким парканом. І, власне, зараз, коли відбувається наша лекція, більшість моїх друзів, яких я сюди запросив, на жаль, не змогли прийти, тому що вони зараз перебувають на акції по захисту Андріївського узвозу. Який зв'язок між цими двома подіями? Здавалося б, ніякого, але насправді він є. Зв'язок, який полягає в тому, що до тих пір, поки ми, напевно, не відкриємо всієї правди про функціонування тоталітарного режиму, не покажемо те, як він діяв, наскільки він брутальним був, до тих пір його рецидиви можуть повторюватися в сучасності. До тих пір ми будемо мати таке ставлення до людей, до тих пір ми будемо мати таке ставлення до нашої пам'яті, до тих пір ми будемо мати таке ставлення до наших історичних пам'яток. Але все ж таки, повернемося до безпосередньої теми нашої лекції, яка називається «Про що говорять архіви КГБ?». Отже, я буду говорити про один архів, конкретний архів, який містить найбільше матеріалів, які Комітету державної безпеки чи радянських органів безпеки, який називається «Галузевий державний архів Служби безпеки України». Тут, власне, фотографія його фасаду. Гарна модерна будівля, до речі, єдина будівля, яка архівна будівля, яка була спеціально збудована під архів за роки незалежності України. Але слід зазначити, що з самого початку, що сама назва цієї установи, Галузевий державний архів Служби безпеки України, абсолютно неправильна. Тому що тут немає матеріалів, абсолютно більшість, перепрошую, матеріалів, які містять в цьому архіві, це документи, які не мають ніякого стосунку до Служби безпеки України, які не мають ніякого стосунку навіть до Незалежної України, були створені задовго до створення як Незалежної України, так і задовго до створення її Служби безпеки України. Насправді, абсолютна більшість документів, які зберігаються в цьому архіві, це документи ЧК, ГПУ, НКВД, МГБ, КГБ, тобто карально-репресивної системи ще радянських часів, радянського тоталітарного режиму. В більшості посткомуністичних країн такі документи були вилучені з відання сучасних спецслужб і передані в окремі архіви. Можемо навести приклади Польщі, Чехії, Угорщини, країн Прибалтики. В Україні теж були спроби зробити це. Абсолютно правильний, абсолютно логічний крок. Перша спроба припадає на 1991 рік, зразу після створення Незалежної України. У вересні 91-го року було спеціальне постанову Президії Верховної Ради України про передачу документів колишнього КГБ в Центральні державні архіви. І почала вона реалізовуватися. Реалізовувалася вона кілька років. І в результаті цієї передачі було передано 1,5 мільйона справ. Передано як в Державні архіви областей, так і в Центральний державний архів громадських об'єднань України. Після цього передача просто зупинилася. Тобто якогось логічного завершення ця операція так ніколи і не мала, і якогось серйозного поважного пояснення, чому, власне, цю передачу було зупинено, теж мені важко дошукатися якогось такого пояснення. Архіви, деякі архіви запевняли, що в них бракує місця, і, відповідно, через це ця операція була припинена. Таким чином, по суті,
замість того, аби полегшити роботу з цими документами, було створено тільки додаткові перепони, тому що колись єдиний архівний масив документів КГБ було розділено, і тепер вони залишаються розділеними між кількома відомствами. Тепер, якщо людина хоче шукати якісь документи, які стосуються діяльності Комітету державної безпеки чи людей, які були репресовані комуністичними органами безпеки, їй треба звертатися і до Архіву Служби безпеки України, і до Центрального державного архіву громадських об'єднань України, і до обласних архівів, тому що ці матеріали розподілені там. Друга спроба виділити ці документи реалізовувалася зовсім нещодавно, в 2008-2010 роках, і, власне, я безпосередньо брав участь в реалізації цієї другої спроби, і, власне, це було одним з центральних завдань, які я ставив перед собою, як історик, який погодився піти на таку доволі цікаву посаду директора Архіву Служби безпеки України. Тобто завдання, яке ми ставили перед собою, перебрати ці документи, передати їх до якогось або спеціально створеного нового архіву, або до якогось діючого державних архівів. Це можна було здійснити двома методами. Один такий, яким користалися практично всі країни Східної Європи, це прийняття спеціального закону. Закону, який регламентує використання власне цих документів, документів колишніх комуністичних спецслужб. Серед країн Східної Європи, здається, 15 країн прийняли вже такі закони станом на сьогодні. В Україні навіть в той час, коли ми мали ніби демократичне керівництво, коли ми мали демократичну більшість у Верховній Раді, коли ми мали демократичний уряд, можливості прийняти такий закон не було, тому що, якщо ви пам'ятаєте, 2008-2010 рік, дуже цікаві, дуже плідні в лапках парламентські дебати, які виливалися в кульки НАТО ні під куполом Верховної Ради. Очевидно, що нашим надто зайнятим парламентаріям не доходили руки до того, аби зайнятися якимись архівами. Тобто, прийняти такий закон було на той момент неможливо. Інший шлях, який ми намагалися реалізувати, це передати ці архіви в Центральний державний архів постановою Кабінету міністрів. Теж такий юридичний шлях існував, але знову-таки нам знову на заваді стали власне політичні перепони. Попри те, що ми мали демократичний уряд, саме представники цього демократичного уряду призвели до того, що на посаду керівника Державного комітету архіву повернулася представниця комуністичної партії Ольга Гінзбург, яка фактично заблокувала спробу передачі цих документів. Через це ці документи надзвичайно цікаві, надзвичайно цінні документи і історичні, в першу чергу, документи, залишилися і надалі у віданні Служби безпеки України і, відповідно, досі залишається, по суті, заручниками політичної ситуації, і доступ до них то відкривається, то закривається, в залежності від того, як бажає собі це не як це визначено законом, а як бажає собі це керівництво держави. А тепер про самі документи, чому вони настільки важливі, перш ніж перейдемо до конкретики. Справа в тому, що особливістю будь-якого тоталітарного режиму є бажання його функціонерів цілковито контролювати суспільство, контролювати будь-які вияви його діяльності. Для цього, власне, створюється розгалужена структура різноманітних спецслужб, спостерігачів, які накопичують інформацію про те, що відбувається в суспільстві. З іншого боку, власне, через ці структури так само здійснюється спроба якось корелювати поведінку тих чи інших членів суспільства, особливо тих, які виявляють незадоволення. Відповідно, накопичується величезна кількість надзвичайно цікавих матеріалів, які показують, як функціонує власне ця система, тоталітарна система, як на чому тримається влада тоталітарного режиму. Ці документи дуже вирізняються від документів, до прикладу, комуністичної партії. Бо якщо дивитися, вивчати радянське минуле виключно за документами комуністичної партії, то ми отримаємо дуже такий рожевий, припудрений образ радянського минулого, з якого виходить, що в 80-му році вже практично мав бути збудований комунізм, що ми доганяли і неодноразово переганяли Америку. Очевидно, що чекісти, які стояли на сторожі цього режиму, не могли собі дозволити такого запудрювання мізків. Через це інформація в їхніх документах подавалася набагато більш правдива, набагато більш часом навіть цинічна і відверта, на відміну від того, що подавали комуністи в своїх архівах. Отже, самі архіви органів
безпеки в Радянському Союзі почали творитися безпосередньо зразу після створення самих цих органів безпеки. Першим таким формуванням, очевидно, було відомо вам всім за абревіатурою ЧК, чи звичайна комісія, створена в 18-му році, і відразу почали творитися структури, які накопичували інформацію для обслуговування власне цієї комісії. Ці структури, архівні структури при радянській органі державної безпеки мали дуже різні назви, постійно реформувалися, так само, як реформувалися самі органи безпеки, але суть їхньої діяльності залишалася безмінною. Тобто це накопичення, збір інформації і підготовка інформації, яка би забезпечувала життєдіяльність і можливості боротьби проти незадоволених радянським режимом. Тут бачимо якраз на слайді фото з підручника архівної справи НКВД 1939 рік. Так виглядав архів НКВД станом на 1939 рік. Бачите, картотека, читальний зал, і очевидно, що в читальному залі сидять не історики. Очевидно, що це не дослідники. Справа в тому, що справді цей архів ніколи не призначався для того, аби його хтось вивчав з якоюсь дослідницькою метою. Загалом матеріали накопичувалися практично з однією метою – знищення чи конкретно якоїсь особи, яка виявляла певне незадоволення радянським режимом, або знищення якоїсь конкретної структури, яка так само загрожувала можливому розвитку Радянського Союзу. Якщо говорити про конкретно про архів Глузаєва Державного архіву Служби безпеки України, то в ньому власне зберігаються документи, починаючи з 1918 року, закінчуючи 1991 роком. Хоча в справах часом зустрічаються документи, які стосуються ще дореволюційних часів, які використовувалися в якості вічдоків, ці розмітні фотографії, листи і записники. Територіально ці документи зберігаються як в Києві, так і в регіональних органах Служби безпеки України, тобто в 25 областях. Якщо в Києві ми бачили такі досить гарна, цікава і імпозантна модерна будівля, то в обласних управліннях це часто підвали, дуже сирі підвали, з дуже сумною історією, очевидно, підвали, тому що це ще приміщення, в які використовувалися почергово ЧК, НКВД, Гестапо, потім знову КГБ. І очевидно, що в обласних управліннях забезпечити нормальне функціонування, нормальне навіть збереження цих архівів є практично неможливо. Тепер про цифри, про які йдеться в цих архівах. Загалом десь близько 800 тисяч справ. Деякі справи багатотомні, деякі навіть по кілька сотень томів. Тобто мова йде про мільйони, можливо, десятки мільйонів томів документів, які висвітлюють, власне, радянську історію. З них у Львові, у Києві зберігається 109 тисяч одиниць зберігання. Тобто одна з найбільших колекцій. І, власне, київський архів створює найбільше можливості для того, аби працювати тут істориками. Документи згруповані по фондах, які об'єднують, власне, матеріали за певними видами або за темами. В Центральному архіві, в Галузевому державному архіві в Києві, про який, власне, далі буде йти мова, налічується 85 таких тематичних фондів. Абсолютна більшість документів стосується, власне, України, тому що це документи органів безпеки, які діяли на території України. Але, так як очевидно, що не існувало якогось окремого КГБ України, очевидно, що воно було лише територіальним відділенням чи підрозділом Центрального КГБ, то тут знаходимо дуже багато цікавих документів, які стосуються взагалі функціонування карально-репресивної системи Радянського Союзу. І ще один цікавий момент, так як Україна була крайньо західною область Республіки Радянського Союзу, то тут так само знаходимо багато матеріалів, які стосуються подіях на суміжних територіях з Україною. До прикладу, є матеріали, якими цікавилися наші закордонні колеги, які стосуються подій в повстання в Будапешті 1956 року, подій Празької весни 68 року чи Солідарності 1980 року. Один з найбільших масивів документів – це кримінальні справи. Це архівно-кримінальні справи, тобто це справи тих людей, які потрапляли під слідство, які потрапляли під репресії радянської влади. В Києві їх зберігається 35 тисяч томів. Всього по Україні це сотні тисяч томів. Візьмемо, до прикладу, одну з таких справ. Це справа на Клементія Шептицького, архимандрита, монаха, брата митрополита Андрея Шептицького, для того, щоб показати, з яких, власне, документів складається справа і що цікавого можна знайти в архівно-кримінальній справі.
Отже, перше, з чим дослідник стикається, відкриваючи справу, це опис документів, які містяться в справі. В даному випадку досліднику, очевидно, дуже повезло, тому що ми маємо внутрішній опис, гарно надруковано і досить легко читається. Дуже часто це написано від руки, дуже часто дуже паскудним почерком. А якщо говорити особливо про справи 20-30-х років, часто написано абсолютно безграмотно, так як очевидно, що чекісти не вирізнялися якимось високим рівнем освіти. Далі в документі ми бачимо постанову про початок провадження і арешт. В даному випадку це постанова з 30 травня 1947 року про початок слідства проти Клементія Шептицького, якого звинувачували, між іншим, в зв'язках із націоналістичним підпіллям. Наступні документи – це протоколи обшуку та опис вилученої власності. Тут бачимо аж цілих 6 пунктів, серед них паспорт, якісь кілька книжок, бо очевидно, що великої кількості майна в монаха не могли й виявити. Далі йде анкета арештована, так звана арештантська картка і фото заарештовано. Надзвичайно важливий цінний документ, особливо зважаючи на ті безконечні білі плями, які ми маємо в українській історії, які ми маємо в українській біографістиці, коли ми щодо тих чи інших осіб не знаємо ні місця їхнього народження, ні дати їхнього народження. Власне, ці арештантські картки, які заповнилися і самими заарештованими, дають справді можливість уточнити дуже багато важливих і надзвичайно цікавих біографістів. Фічних даних і фотографія заарештованого. На жаль, дуже часто в справах, очевидно, фотографія відсутня, чи загублена, чи десь втрачена, чи знищена. Далі йдуть протоколи допитів обвинувачених, свідків, очних ставок і так далі. Тобто це, власне, є ця от серцевина будь-якої кримінальної справи. Це, власне, ті документи, які становлять її основу, яких є найбільше. Знову таки, в даному випадку досліднику, який взяв цю справу в руки, дуже повезло, тому що він має справу з гарно надрукованим текстом, який досить легко читати. Знову таки, часто зустрічаємо з протоколами, написаними навіть олівцем, дуже поганим почерком, знову таки, дуже безграмотно, і розібратися з текстом, розібратися з тим, що написано, доволі важко. В будь-якому випадку історик, який працює із такими документами, повинен бути дуже уважним, незважаючи на те, що він ніби отримує доступ до цікавої інформації, повинен ставитися до неї обережно і аналізувати практично все, що бачить перед собою. Чому? Тому що часом в деталях можна побачити дуже важливі речі, які пояснюють власне суть того, що написано безпосередньо на папері. До прикладу, в протоколах допитів практично кожна сторінка протоколу допитів внизу містить підпис затриманого, засудженого. Часто по цьому підпису можна бачити, як з кожною наступною сторінкою, очевидно, підпис дедалі більше деформується, потім перетворюється взагалі в невпізнаваний, що свідчить про, напевно, стан цієї людини, яку допитували. Варто звертати увагу на такі деталі, як час початку допиту, час завершення допиту, тому що вони теж дуже важливі речі проясняють. До прикладу, зустрічаємо такий документ, як протокол допиту якоїсь людини, на якому написано, що допрос начен там в 2 часа ночі. Звучить питання: назвіть ізвісних вам бандпособників в вашій деревні, і після цього йде ответ, дві крапки і перелік осіб. І допрос окончен в 6 часов утра. Якщо просто дивитися на цей протокол, незважаючи на ці параметри часу, це виглядає як просто мила розмова. Вопрос-ответ, і ніби нічого між тим не було. Якщо подивитися, що між вопросом і ответом є 4, 5, 6, 7 годин, то очевидно ж стає зрозуміло, що допитуваний і той, хто проводив допит, не пили каву і не спілкувалися мило між собою, а між цим було очевидно тортури, які, в результаті яких стало і отримання цієї інформації. Далі в справі йде обвинувальний висновок, тобто це документ, який узагальнює, в чому, власне, звинувачується ця людина з посиланням на конкретні статті Кримінального кодексу. В даному випадку, власне, Клементій Шептицький звинувачувався в тому, що підтримував зв'язки з націоналістичним підпіллям, в тому, що в Унійському монастирі, в якому він перебував, переховувалися і лікувалися члени вояки Української повстанської армії.
Далі виписка з протоколу засідання судового органу щодо винесення вироку. Тобто такий невеличкий абсолютно клаптик паперу, на якому який підтверджував вирішення долі цієї людини. В даному випадку мова йде про Клементія Шептицького, народженого в 1869 році, тобто понад 70 років вже на той момент був, який засуджений терміном на 8 років. Наступний документ – це акти, про які можемо зустріти в справі, це акти про виконання вироку, в разі якщо засуджений був на до вищої міри покарання, або документи про перебування в ув'язненні. На даному слайді ми бачимо акт, складений лікарями, про смерть в підсудного Клементія Шептицького в сумнозвісному Володимирському централі в 1951 році. Тобто він не відсидів і 3 років в ув'язненні. Далі в справі можемо побачити, розумієте, так звані вічдоки, тобто ці матеріали, які служили доказом для слідства. Це можуть бути фотокартки, посвідчення, інші особисті документи, які використовувалися, власне, як речові докази. В даному випадку це лист Клементія Шептицького до конгрегації Ватикану з інформацією про ліквідацію Української греко-католицької церкви, яка була організована, власне, органами безпеки в 1946 році, коли було проведено Львові так званий, коли було проведено Львові псевдособор. Звичайно, що що є далі в справах, це матеріали про реабілітацію. Це процеси, які відбувалися в ще в Радянському Союзі, започатковані в кінці 80-х років, продовжені на початку 90-х років України, в результаті яких держава нібито переглядала справи тих людей, які були незаконно засуджені, і в разі доказу того, що ці люди були незаконно засуджені, проводилася їх реабілітація. Але якщо говорити про цей процес коротко, то він теж далеко не досконалий, через це, коли зараз хтось покликається на те, хто реабілітований, хто не реабілітований, це дуже некоректно, тому що реабілітація відбувалася на основі радянського закону, і реабілітацію проводила фактично радянська держава. Радянська держава, яка переглядала справу тієї чи іншої людини на предмет, чи ця людина чинила злочини проти радянської влади. Відповідно, реабілітованими в результаті цих процесів стали абсолютна більшість людей, які справді стали випадковими жертвами цього наростання терору. Натомість ті люди, які справді свідомо боролися проти радянської влади, до прикладу, з зброєю в руках, досі залишаються в Україні нереабілітованими, тому що для цього немає якоїсь юридичної бази, якогось нового закону. Отже, так виглядає, власне, кримінальна справа, так з таких документів чи видів документів вона складається. Тепер головне питання, наскільки можна вірити цим документам. Очевидно, що як і всім іншим документам, а особливо чекістським документам, їх треба співставляти з іншими матеріалами. Співставляти для того, аби побачити, де правда, а де брехня. Тому що навіть якщо говорити про ті ж протоколи допиту, часто людина в одному протоколі говорить одне, в іншому протоколі говорить інше, і не зрозуміло, коли вона, власне, говорила правду, а коли вона говорила те, що, власне, хотіли від неї почути чекісти. Якщо говорити про справу особливо 30-х років, то, зважаючи на, от, власне, цей великий терор, на брутальні методи проведення слідства, то в цих справах можна прочитати абсолютно фантастичні речі, коли літератори, коли актори визнавали себе терористами, тими, які готували якісь терористичні заходи. До прикладу, в справі Леся Курбаса він визнавав себе, що утримував зв'язок і був бойовиком української військової організації, і готував замах на Постишева під час однієї з своїх прем'єр, ну, майже в стилі Квентіна Тарантіно. Очевидно, що історик, читаючи такі документи, повинен співставляти їх з тим реальним часом, коли це робилося, з іншими документами. Наведу такий цікавий приклад. Є справа такого собі чоловіка Луки Павлишина, який був одним з високопоставлених командирів Української повстанської армії, але після приходу радянської влади в 44-му році легалізувався, тобто перейшов на легальне становище і вже практично не отримував зв'язків з підпіллям. В 1950 році по чийсь наводці він був заарештований, і, власне, слідчі почали витягати з нього інформацію про його участь в повстанському русі. Він розповів все про свою участь в повстанському русі станом на 44-й рік, але слідчим цього виявилося надто мало.
Відповідно, вони почали вимагати в нього інформацію про його зв'язки з підпіллям вже в 1950 році, там, коли він був заарештований. На той час він працював як радянський вчитель і реально якихось зв'язків з підпіллям не мав, але в результаті дуже ефективної роботи слідства почав зізнаватися в таких зв'язках із, з підпіллям. Як читаємо з його протоколів, виявляється, що він зустрічався, дуже активно зустрічався з підпільниками, з керівництвом підпілля, з тодішнім керівником підпілля Василем Куком, і це займає десь кілька десятків аркушів така інформація. Відповідно, на базі цього можна написати ціле якесь дослідження про зв'язки цієї людини з підпіллям. Але є одне але. В кінці цієї справи є невеличкий документ на кількох аркушах, на поганому папері, олівцем написаний, документ з 1956 року. Це лист вже із табору Луки Павлишина, який відбував ув'язнення, був засуджений на 10 років, генеральному прокурору Радянського Союзу із скаргою на те, що відбувалося під час його слідства. Завдяки цьому документу на кількох трьох сторінках ми розуміємо, що всі ці сотні сторінок цієї справи фактично нічого не варті. Що це є вигадка, що це є, власне, результат того, як проводилося слідство. Він наводить такий трагікомічний, але все-таки радше трагічний момент, як в нього вибивали зізнання про те, що він отримав контакт із керівником підпілля Василем Куком. Спочатку він відмовлявся від цього. Почали бити, визнав, що був такий зв'язок. Почали вимагати назвати всі місця зустрічі, які відбувалися. Він почав називати і, власне, пише в своїй заяві, що найстрашніше було не терпіти цей біль, коли його мордували, але найстрашніше було запам'ятати ті всі вигадки, які ти назвав, для того, щоб потім, не дай Боже, не помилитися, бо якщо помилявся, то били ще більше. Отже, наступне питання, яке до нього поставило, скільки було зв'язкових чи охоронців Василя Кука під час зустрічі? Він відповів один, пише, б'ють далі. Відповідає два, б'ють далі. І так по одному в день. Вибили до 10. Визнав, що 10, підписав в протоколі, пішло в протоколі 10. Ну, нарешті чекісти схаменулися, зрозуміли, що керівник підпілля, який розгулює з 10 бойовиками по Львову в 1950 році, це означає, що вони дуже погано працюють. Це означає, що буде якась дисциплінарні міри і доведеться відповідати. Починають зворотньому напрямку відбивати, знову, каже, дійшли до одного, а потім вирішили, що давайте краще ми не будемо писати, що взагалі така зустріч відбулася. Отже, до чого я веду. Якби не було цього одного документа на трьох аркушах, можна би було будувати якісь дуже цікаві конструкції, якісь дуже цікаві дослідження, які нічого не варті. Тому що вони стали результатом не справжнього слідства, а власне чекістського слідства, коли слідчий, який розпочинає слідство, вже знає, що має сказати підсудний. І відповідно, попри надзвичайну важливість цих архівно-кримінальних справ, з ними треба доволі акуратно працювати. Якщо говорити про періоди, то очевидно, що архівно-кримінальних справ є найбільше тих, які стосуються періоду 30-х-50-х років, тобто періоду, коли був найбільша хвиля терору. Значно менше таких справ вже є 60-х-70-х років. Але результатом боротьби органів безпеки з антирадянськими рухами, організаціями чи окремими особами стала не тільки власне ці архівно-кримінальні справи заарештованих, але стали і накопичення конфіскованих документів цих антирадянських організацій. І, власне, це теж дуже цікавий масиви документів, які містяться в архіві Служби безпеки України. До прикладу, тут на слайді бачимо обкладинку справи з документами польської армії Крайової за 1944 рік, де є конкретні накази і звіти діяльності польського підпілля, проти якого, власне, і боролося НКВД, і ці оригінали цих документів є накопичені в архіві Служби безпеки України. Одна з найбільш цінних колекцій документів стосується діяльності організації українських націоналістів і Української повстанської армії. Це 249 томів, які в трьох справах, які стосуються власне діяльності УПА і боротьби проти Української повстанської армії. Як з'явилися ці документи? Справа в тому, що
Чекісти, які боролися проти повстанського руху, очевидно, мали всі належні їм соціальні гарантії, отримували певні якісь пільги і так далі. Але їм, очевидно, бракувало певної слави, їм бракувало можливості розповісти всім про свій героїзм, про свою героїчну боротьбу. І, власне, коли змінилася влада, коли помер Сталін, почалася відлига, чекісти звернулися, які брали участь в антиповстанській боротьбі, звернулися до керівництва КГБ з проханням надати їм можливість зібрати і вивчити і оприлюднити матеріали про їхню героїчну боротьбу з націоналістичним підпіллям на території Західної України. В результаті було створено робочу групу, яка працювала кілька років, і ця робоча група справді зробила величезну роботу, зібрано цю велику кількість документів, які стосуються організації українських націоналістів, української повстанської армії. Але очевидно, що якогось більшого подальшого розголосу ця їхня робота не мала. Матеріали були використані згодом в спеціальній книжці, яку потім покажемо, про українських буржуазних націоналістів. Але якогось додаткового розголосу чекісти, які хотіли слави, очевидно, не отримали. Натомість сьогодні в незалежній Україні ми отримали, по суті, такий унікальний подарунок від чекістів, які створили пам'ятник своїм ворогам, які створили оцей от масив документів, які сьогодні, по суті, є головним джерелом до вивчення історії Української повстанської армії. Безпосередньо про діяльність органів безпеки розповідають і різноманітні нормативні документи репресивних органів СРСР. Тут знову-таки кілька зразків. Це обкладинка справи з директивами НКВД за 39-й рік, циркуляри НКВД за 38-й рік, наказ Наркома державної безпеки за 1943 рік. На жаль, не в повному об'ємі збережені є ці документи. Лише фрагментарно представлені накази з 1919 до першої половини 30-х років. Частина з них, очевидно, були знищені в роки війни. Натомість практично повний масив цих нормативних документів маємо, починаючи з 1937 року. Надзвичайно цінним є інформаційно-аналітичні документи, які готували органи безпеки для керівництва партії. Як я і казав, особливістю тоталітарного режиму є бажання знати все, що відбувається в суспільстві. Власне, для цього органи безпеки збирали інформацію через своїх інформаторів і опрацьовували її, і в вигляді різноманітних інформаційних довідок подавали для керівництва комуністичної партії. І в цих документах можемо знайти надзвичайно цікаві матеріали, надзвичайно цікаву інформацію, яка стосується і соціально-економічного стану, і культурного життя, і політичного життя. До прикладу, на базі цих документів мені вдалося провести цікаве дослідження, яке стосується Чорнобильської аварії 1986 році. До прикладу, на базі цих документів зараз можна, це єдині документи, які залишилися, можна вивчати історію боротьби з дисидентським рухом, про що я буду говорити дещо нижче. Окремим фондом, в одному з фондів, в так званому фонді друкованих видань, зібрано найбільш показові документи, які розкривають роботу органів безпеки в різний час. Тобто це фонд, який мав за мету, власне, бути своєрідним таким навчальним матеріалом для майбутніх чекістів. А на слайді, власне, представлені підручники, які видавалися в Вищій школі КГБ імені Дзержинського. Тут тільки три зразки. Це антисовєтська діяльність єврейських націоналістів і боротьба з нею органів государственної безпеки. Це українські буржуазні націоналісти, литовські, латишські, естонські буржуазні націоналісти. Підручники видані всі десь в 60-х роках. Донедавна були секретні, зараз розсекречені і є доступні в інформаційно-додаткових залах, містять доволі цікаву інформацію. Очевидно, що основою роботи будь-якої спецслужби, особливо карально-репресивної системи Радянського Союзу, було їх опертя на роботу з агентурою. Для оптимізації роботи з агентурою в архівах КГБ створювалися спеціальні фонди, в яких зберігалися особисті і робочі справи агентів.
На жаль, власне, ці фонди найбільше постраждали під час архівних чисток, про які я буду говорити. І відповідно, власне, цих документів, документів з агентурних фондів залишилося, напевно, найменше. Ну, для ілюстрації, тим не менше, є на слайді агентурне донесення на Олександра Довженка з оперативно-розшукової справи на Олександра Довженка, щоб побачити, як, власне, виглядали такі документи. Небагато залишилося й інших документів, так званих справ оперативної розробки, або справи формуляри, або за на сленгу самих чекістів дядя Фьодор, в яких зберігалася інформація про окрему особу чи цілу організацію, яка стала об'єктом зацікавлення органів безпеки. Власне, в архіві Служби безпеки маємо унікальну колекцію таких справ-формулярів на, власне, відомих всім українських радянських письменників. Тут на слайді бачимо справ-формуляр на Остапа Вишню, є ще і на Максима Рильського, і на Павла Тичину, і практично на всіх світочів радянської, української радянської літератури, з яких з цих справ дуже, до речі, чітко видно, що радянська влада, попри те, що вони, по суті, перетворювалися в її трубадурів, радянська влада їм ніколи не вірила. І радянська влада постійно збирала на них якісь компромати і готова була дуже швидко цей компромат реалізувати, як в випадку із Остапом Вишнею, коли ця оперативно-розшукова чи справа у формуляр стала згодом основою для відкриття слідства, кримінальної справи і для його засудження. Не менш цікавими є оперативно-розшукові справи, які стосуються певних організацій. Тут, до прикладу, ми бачимо обкладинку справи оперативної розробки «Берлога», яка стосується проводу організації українських націоналістів. На жаль, збереглася далеко не в повному об'ємі і значною мірою знищена. Але, тим не менше, маємо окремі документи, які її стосуються. Цікаво, що на кожного з членів проводу УН теж заводилися оперативно-розшукові справи, які мали такі звірячі псевдоніми. На Романа Шухевича справа називалася «Вовк», на Василя Кука «Борсук», на Петра Федуна «Полтава Шакал» і так далі. Тобто такий суцільний звіринець. І ще одна дуже цікава справа – це справа оперативної розробки «Рифи», яка розповідає, власне, про ліквідацію Української греко-католицької церкви в Західній Україні. На жаль, архів був не тільки місцем, де зберігалися документи, але й місцем, де знищувалися ці документи. На сьогодні відомо про чотири таких накази, згідно яких відбувалося знищення документів. Навіть якщо подивитися безпосередньо на ці дати, ви зрозумієте, що всі ці акції знищення так чи інакше пов'язані з певними політичними подіями. Це 44-й рік, це відхід німців, прихід радянської влади, це 53-й рік, смерть Сталіна, 54-й рік, це утвердження практично при владі вже Хрущова, і 1990-й рік, останній, коли відбувалося, власне, останнє знищення документів. І, власне, останній наказ, який вийшов в липні 1990 року, на виконання цього останнього наказу, власне, було знищено, напевно, чи не найцікавіші документи, які стосувалися діяльності Комітету державної безпеки 60-80-х років. Тобто, в першу чергу, знищено фактично повністю документи так званого 5-го управління КГБ і ідеологічного управління. Фактично повністю знищено справа оперативної розробки «Блок», яка була заведена в 1971 році і по якій проходили практично всі найвідоміші українські дисиденти – і В'ячеслав Чорновіл, і Євген Сверсюк і так далі. І, по суті, на сьогодні залишилися лише такі своєрідні інформаційні вижимки, інформаційні аналітичні записки, складені на базі цієї справи, які передавалися керівництву партії. На щастя, деякі з документів, деякі з оперативно-розшукових справ, які мали бути знищені тоді в 1990 році, залишилися незнищеними. До прикладу, знову таки, ця справа формулярна Олександра Довженка містить на собі напис «Матеріал архівно-кримінальної справи номер 836 на Довженка ОП», знищити як такі, які не представляють оперативної та історичної цінності. Але очевидно, що якийсь співробітник не виконав безпосереднього доручення з невідомих йому міркувань. Але, тим не менше, завдяки цьому нехлюйству ми сьогодні маємо цю справу.
Отже, власне, тоді, в 1990 році, чому сталося знищення архівів тоді в 90-му році? Справа в тому, що на той момент вже відбулися оксамитові революції в країнах Східної Європи. В частині з них вони закінчилися тим, що громадськість чи нова демократична влада захопили архіви, які згодом стали основою для політичних процесів, процесів люстрації, процесів перевірки на причетність до співпраці з органами безпеки тих чи інших представників влади. В Україні ситуація, попри те, що теж наростала національно-демократична революція, в Україні ситуація була значно спокійнішою, ніж в країнах Східної Європи, і це дало можливість, власне, кедебістам спочатку звести матеріали з більш небезпечних західноукраїнських областей в Київ, а потім в 1990 році почати їх винищення. Цікаво, що, власне, тоді найбільше було знищено тих матеріалів, які найближчі до наших днів. Це матеріали 60-х, 70-х, 80-х, кінця 80-х, початку 90-х років. Фактично повністю знищено матеріали, які стосуються, до прикладу, спостережень і спроб вплинути на розвиток народного руху України. Чому ці останні матеріали в першу чергу знищили? Тому що люди, які проводили це знищення, дбали в першу чергу про себе, дбали про те, аби інформація про них, власне, не залишилася якась інформація, яка може скомпрометувати їх. Єдиним способом, який, як показує світова практика, захистити матеріали від знищення, це є організація відкритого доступу до документів. І, власне, це було головним мотивом нашої діяльності в 2008-2010 роках, коли розпочалася системна робота з відкриття архівів КГБ в Україні. І за цей час зроблено було чимало, відкрито величезні масиви документів, які стосуються, власне, історії України ХХ століття, з дуже різноманітних тем, намагалися показати, власне, всю широту проблематики, яку можна вивчати на базі цих архівів. І за результатами з'явилися безліч книг тоді в 2008-2010 роках. Що цікаво і що дуже приємно, що ця певна інерція зберігається. І досі виходять книжки, які містять матеріали з архіву Служби безпеки України. Тут, знову-таки, обкладинки тільки кількох таких справ для таких книг для ілюстрації. Це книга «Радянські органи державної безпеки 39-41 років». Це книга про Голодомор, яку ми видали спільно з Польським інститутом пам'яті народової в трьох мовах, фактично українською, польською і англійською. І це книга «Полювання на вальшнепа», розсекречений Микола Хвильовий. Це якраз вперше було опубліковано в повному обсязі оперативно-розшукову чи справу формуляр на Миколу Хвильового, справу, яку впорядкував відомий історик Юрій Шаповал. Що цікаво, що матеріали архіву стали основою не тільки для документальних видань, але й для художніх видань. Це дуже приємно, і що мені дуже приємно, що ці видання стали користуватися неабиякою популярністю. І справді, і книга Василя Шкляра «Залишенець», чи пані Оксани Забужко «Музей покинутих секретів» стали бестселерами українського книжкового ринку, що свідчить, наскільки великий попит на цю інформацію, і наскільки великий потенціал навіть для письменників є в цих архівах. Що ще цікаво, і що дуже приємно, що роман «Музей покинутих секретів» не просто написаний на основі архіву Служби безпеки України, але є одна з сюжетних ліній цього роману розвивається, власне, в архіві Служби безпеки України. І, наскільки я бачу, тут присутня пані Оксана Забужко. Дуже дякую вам. І я сподіваюся, що і для пані Оксани, і для інших письменників ці архіви ще послужать справді натхненням для того, аби відкривати правду про те, що відбувалося в Україні в 20 столітті. І хочу представити ще одну маленьку книжку, яка нараховує всього лише десь 120-130 сторінок, але надзвичайно важлива книжка. Це «Путівник по фондах Архіву Служби безпеки України». Ми, на жаль, не мали можливості, очевидно, видати такі величезні грозбухи, які видали
передають наші колеги в Чехії, в Польщі за результатами 20 років діяльності в своїх архівах. Вони видають фактично описи по конкретних фондах, по справах. Це надзвичайно цінний матеріал для істориків. Натомість те, що ми видали, це лише путівник з переліком фондів, які є в архіві. Але тим не менше це надзвичайно важливо. Це вперше на пострадянському просторі в цій книзі розкрито фактично структуру архівів Комітету державної безпеки. Зазначено конкретні найважливіші чи найцікавіші, на нашу думку, справи. І я думаю, що ця маленька книжечка, яку, до речі, можна за цією адресою скачати, тобто вона є вільна, доступна абсолютно в електронному доступі, вона є однією з тих гарантій незворотності змін, які були нами закладені тоді в 2008-2010 роках, тому що інформація, яка відкрита, ті матеріали, які вже є описані, очевидно, що вони вже ніколи не можуть бути знищеними. Власне, для того, аби зробити максимально простим доступ до цих документів, для того, аби вони вивчалися, нами було створено систему так званих інформаційно-довідкових залів, які містили електронні архіви з електронними копіями документів. Такі зали були відкриті при всіх управліннях Служби безпеки України, тобто всіх 25 обласних управліннях Служби безпеки України, і кожен бажаючий може зайти в цей зал, скористатися комп'ютером, скачати на власний електронний носій ті чи інші документи, які стосуються діяльності каральних органів чи тих людей, які стали їх жертвами. На сьогодні вже десятки тисяч документів є введено в цю систему. І вона користується попитом, що мені дуже приємно, що буквально в останні дні мого перебування на посаді директора Архіву Служби безпеки України ми передали ці документи, цю електронну систему двом львівським університетам, Львівському університету, перепрошую, імені Франка і університету Києво-Могилянської академії. І відповідно зараз ці документи можуть використовуватися студентами для вивчення українського минулого. На жаль, ця робота, яку ми проводили, була фактично зупинена в 2010 році з зміною політичної влади. Попри те, що не помінялося законодавство, яке зобов'язало і нас відкривати архіви, зміна політичної ситуації призвела до того, що почав ускладнюватися доступ до документів, почастішали відмови в доступу до документів, і можливості істориків чи всіх бажаючих працювати з документами значною мірою ускладнилися. Як відомо, відбувся навіть певний скандал з спробою залякати історики. Мова йде про затримання мого колеги і товариша Руслана Забілого, директора музею Тюрмана Лонського, якого звинувачили в спробі розголошення державної таємниці. Але цей крок викликав доволі адекватну і різку реакцію в громадськості, яка зорганізувалася, яка вийшла на акції протесту. Ми отримали листи від істориків з цілого світу, і фактично вдалося, я вважаю, призупинити цю спробу десь якимись такими командними чи старими кегібійськими методами залякати істориків для того, щоб знову-таки заховати цю історію. Хоча мушу сказати, що досі ця кримінальна справа не закрита. Самій кримінальній справі присвоєно гриф секретності, тобто вона є секретною, з нею не може ніхто ознайомитися. З чим це все завершиться, очевидно, на жаль, буде залежати не від того, що має бути згідно закону, а в залежності від політичної ситуації. І, власне, для того, аби в теперішній доволі непевній ситуації навчити і дати можливість людям, допомогти людям працювати з цими архівами, які ми вважаємо надзвичайно важливими, Центр досліджень визвольного руху за сприяння Фонду відродження реалізовував проєкт «Право на правду», і було видано оцей от порадник, який, здається, всі бажаючі вже мали можливість отримати і взяти собі до рук, який є своєрідною зброєю, який допомагає, користуючись цим законодавством, яке є в Україні,
добитися цього, власне, права на правду, працювати з цими архівами. І я сподіваюся, що таким, власне, чином ми, з одного боку, навчимо людей відстоювати свої права, з другого боку, все-таки призвичаємо тих людей, які наразі намагаються обмежити доступ до цієї інформації, до того, що ці архіви так чи інакше повинні відкриватися. Тому що, ще раз хочу сказати, що вони містять надзвичайно цінну історичну інформацію, без переосмислення якої ми будемо далі топтатися на місці, без переосмислення якої ми знову будемо мати повторення рецидивів цього страшного минулого в сучасності, без переосмислення якої ми знову будемо говорити про те, з чого я почав, що влада не буде враховувати думки громадськості, влада буде поводитися брутально, зникатимуть будинки в Києві, закриватимуть рота вільній пресі і інші речі, які є, власне, цим відголоском минулого, яке ми зможемо подолати тільки тоді, коли повністю відкриємо ці архіви. Дякую за увагу і сподіваюся на ваші питання. Спасибо огромное, Владимир, вам за вашу лекцию. Сейчас мы по традиции перейдем к вопросам из зала. У нас где-то есть еще примерно 45 минут на дискуссию. Для начала я задам свой вопрос по традиции от ведущих. Я успела, к счастью, ознакомиться немножко с этой книжкой. В ней достаточное внимание уделено, собственно, зарубежному опыту, в том числе анализу зарубежного законодательного опыта по, собственно, вот по работе с архивами. Расскажите, собственно, вот о том, как обстоят дела в этом у наших ближайших соседей, у поляков, у словаков, у немцев, вот как в этих странах, что это, безусловно, интересно, я думаю, будет аудитории тоже. Спасибо. Дякую. Власне, Україна справді дуже відстає від цих посткомуністичних країн Східної Європи. В цьому є негатив, тому що ми втратили дуже багато часу. В цьому є певний позитив. Ми можемо використати їхній досвід, який набувався доволі важко. Очевидно, що були певні проблеми з відкриттям цих архівів. Ми можемо спробувати застосувати, апробувавши до наших умов цей досвід. Відповідно, основою роботи з цими архівами є, як я вже казав в своїй лекції, те, що фактично всі парламенти цих країн, посткомуністичних країн Східної Європи, прийняли спеціальні закони, які стосуються, власне, документів комуністичних спецслужб. Відповідно до цього, користування цими документами регламентується окремим законом, і ці документи визнані особливо важливими. Ці документи відібрані з відання сучасних спецслужб, передані в спеціальну установу, чи то Інституту національної пам'яті, чи якісь спеціальні архіви, де відбувається їхнє вивчення. Це таких документів, напевно, найбільше збережено в Польщі, якщо говорити цими одиницями виміру, які використовуються в Європі, це 87 кілометрів архівних полиць. Це надзвичайно велико. Значно менше, до прикладу, в Словаччині, Угорщині. Знову таки, кількість збережених документів залежала від того, наскільки інтенсивно, наскільки швидко проходила революція в кінці 80-х, на початку 90-х років. Там, де вона проходила достатньо інтенсивно, там вдалося захопити ці матеріали і їх зберегти. Там, де ці процеси були повільніші, там їх значно більше знищили. Відповідно, ці установи, які займаються цими архівами, зараз координують між собою діяльність, створені окремі об'єднання організацій, які займаються, проводяться постійно щорічні конференції. Тобто Україна абсолютно має всі можливості переймати цей досвід і застосовувати його в себе. Натомість відбуваються зворотні процеси, натомість відбувається скорочення доступу документів в Україні. І більш того, в Україні відбувається такий цікавий процес, що тут накидаються зовсім інші моделі архівної політики. Моделі архівної політики, яка зараз притаманна, на жаль, для Росії, до прикладу. Росія на початку 90-х років була одним з флагманів розсекречення, справді була однією з тих держав, яка чи найшвидше і найінтенсивніше взялася за процеси розсекречення. В кінці 90-х років цей процес, очевидно, зупинився з приходом до влади Владимира Путіна, як представника КГБ. Доступ до цих документів
лістів почав дедалі більше скорочуватися. Але проблема не тільки в тому, що цей доступ скорочений в самій Росії. Проблема в тому, що власне такі основи цієї архівної політики намагаються накидати зовні іншим державам. У 2004 році з ініціативи Росії підписано першу архівну угоду, яку підписали, здається, Узбекистан, Вірменія і Білорусь, яка регламентує спільне узгодження тих документів, які можна розсекречити, які не можна розсекречувати. У 2011 році знову-таки з ініціативи Росії створено ще одну комісію і підписано ще одну угоду, яка передбачає, що для того, щоб розсекретити той чи інший документ, треба отримати згоду всіх сторін-підписантів цієї угоди. Поки що Україна не підписала цієї угоди, але зважаючи на те, що яка політична ситуація в Україні, жодної гарантії того, що Україна не підпише цієї угоди, немає. Але якщо вона її підпише, це означатиме, що практично будь-які спроби розсекречення будуть практично вже нереальними. Загалом, якщо говорити про міжнародний досвід, то тут вимальовується дуже чітка тенденція. Там, де ці архіви комуністичних спецслужб тоталітарного режиму були відкритими, там, власне, демократичні перетворення стали вже фактично незворотніми. Там, де вони то відкривались, то закривалися, і відбувається певний регрес в цьому процесі, як, до прикладу, в Росії, Білорусі, Україні, там, очевидно, є конкретні загрози і демократичним тенденціям в цьому суспільстві. Спасибо огромное. Сейчас я передам микрофон в зал. Собственно, у меня традиционная просьба представляться, поскольку вижу, что много рук, задавать вопросы кратко. И я хотела бы предупредить, что все-таки напомнить о том, что мы сегодня говорим об истории, прежде всего об архивах, поэтому я бы все-таки попросила каких-то острополитических тем избегать. Это все-таки не для нашего проекта вопросы. Спасибо. Лена, пожалуйста. Антон Плохотник, програміст. У мене два питання. Перше, чи потрапляли вам до рук документи, які ви вважаєте, що їх не варто опубліковувати зараз або взагалі? Це перше питання. І друге питання, що вас мотивує займатися вашою діяльністю по оприлюдненні архівів? Тобто, чому ви цим займаєтесь? Дякую. Очевидно, що потрапляли такі документи. Це документи, які містять певну персональну інформацію про особисте життя певної людини, про якісь її, не знаю, можливо, хвороби, можливо, якісь сексуальні орієнтації і так далі. Очевидно, що така інформація не повинна оприлюднюватися, тому що вона порушує право на приватність. І в всьому світі теж це абсолютно нормально регулюється. Щодо того, що мотивує, то, очевидно, бажання якось, щоб Україна, українці позбавилися, знаєте, цього тягаря минулого, тоталітарного минулого, яке ми за собою намагаємося тягнути десь в майбутнє. Я переконаний, власне, вивчаючи досвід інших країн, що відкриття архівів – це один з найкращих методів для цього. Я переконаний в цьому не тільки через вивчення якогось закордонного досвіду, але й з власного досвіду, що відкриваючи ці архіви, які ми відкривали протягом останніх років, ми зробили доволі багато для встановлення і усвідомлення українців як самих собою і для того, щоб вони зрозуміли, чим власне була ця радянська влада. Я страшенно не люблю, коли історія стає полем для маніпуляцій політиків. І для того, аби десь відібрати від політиків можливість маніпулювати минулим, треба відкривати доступ до цієї інформації. Це та зброя істориків, яка дозволить відвоювати минуле від політиків і зробити їх, істориків, певними такими медіаторами між суспільством, і які доносять до суспільства, які доносять, маючи певні свої знання, вміння, те, що справді відбувалося в нас в нашому минулому. Вадим Трюхан, колишній дипломат, зараз юрист. Перш за все, хотілося б, я не знаю, чи тільки від себе, може, і всі підтримають, подякувати вам за те, що робите таку потрібну справу.
на мою думку, якраз от люди віддані своїй справі, не тільки в цій сфері, а в інших, які щиро вірять в майбутнє України, вони можуть дійсно добитися того, щоб ситуація тут змінилась. Це по-друге. А питання моє такого роду. От, як відомо, 1 грудня 2011 року була прийнята резолюція Європарламенту щодо України, доволі жорстка, мабуть, безпрецедентна. Один із пунктів цієї резолюції стосувався якраз заклику до української влади відкрити архіви. Ми, як з вами, мали коротку розмову про те, як це вдалося провести там і так далі. Але що цікаво, чи вдається якимось чином натиснути зараз на владу через суспільні якісь заклики, через спільні звернення, щоб все-таки цей пункт резолюції був тією чи іншою мірою виконаний? Бо, як відомо, резолюція вона має всього-навсього рекомендаційний характер. Дякую. Дякую. Ми теж були приємно вражені появою цього пункту про необхідність відкриття архівів комуністичних спецслужб в резолюції Європарламенту. І користуючись новим законом про доступ до публічної інформації, звернулися до адміністрації президента, звернулися до Кабінету міністрів, звернулися до Державної архівної служби з тим, а які кроки вами зроблено для втілення власне цієї резолюції в життя. З отриманих відповідей ми зрозуміли, що жодних кроків не зроблено ні адміністрації президента, ні Кабінетом міністрів, ні Державної архівної служби. Тобто всі ці установи абсолютно проігнорували цю резолюцію. Бувший представитель газеты «Русская мысль» по Киеву, Украине. Значит, два вопроса. Во-первых, вы начали с разрушения домов. Чем объяснить, что известное здание на Владимирской добрыми чекистами было передано гестаповцам в готовом виде, а добрыми гестаповцами при попытке покинуть Киев даже не было подожжено? Это первый вопрос. И второй, значит, какая часть архивов киевского КГБ была вывезена последним этим Федорчук, по-моему, до России, потому что говорят, что там колоссальная часть была вывезена. Спасибо. Дякую. Щодо феномену передачі цих приміщень від НКВД до Гестапо, від Гестапо знов до НКВД, мені важко відповісти, чому вони так полюбовно обмінювалися цими приміщеннями. Справді ніяких дуже ушкоджень не було. І це не тільки в Києві, це у Львові, це практично в всіх обласних центрах відбувалося. Що стосується вивезення документів, документально ми не знайшли якихось підтверджень того, що документи вивозилися. Але я мав можливість спілкуватися з ветеранами КГБ, які в розмовах Off Records говорили про те, що справді документи вивозилися з кінця 80-х і 90-х років вивозилися в Москву. Щодо останнього керівника КГБ Ніколая Галушко, він саме його персона теж є таким опосередкованим доказом того, що таки вивозилися. Справа в тому, що Ніколай Галушко після того, коли в кінці 91-го року виїхав з України, через кілька місяців став керівником ФСБ Росії. Я думаю, з хорошим приданим поїхав. Борис Потапенко, Ліга українців Канади. Я прибув до Києва сьогодні в товаристві з моїм колегою Тарасом Залуцьким від Конгресу українців Канади, як члени делегації міністра міжнародного співтовариства Беверлі Ода. Я також мав нагоду бути в делегації прем'єр-міністра Канади 2 роки назад, коли прем'єр-міністр Гарпер відвідав музей «Тюрма Нолонського» і мав нагоду зустрітися з Русланом Забілим. Була жвава акція в обороні Руслана Забілого, і ведеться далі праця, щоб Захід звернув особливу увагу на питання розкриття правди про українське минуле, особливо архіви СБУ. Ви побували в Гарварді, ви побували в Канаді, в Торонтонському університеті, в інших, ви мали нагоду відчути ставлення західних академіків до цієї проблематики. Як ви вважаєте, би було найкраще, щоб не так діаспора, а взагалі історики Заходу причинились до того, щоб архіви СБУ і взагалі архіви України були відкриті і були доступними для істориків, а не для спекулянтів, для політичних цілей.
З одного боку, користуючись нагодою, хочу справді подякувати тим і історикам, і громадським діячам, які підтримали нас тоді в 2010 році, поширюючи інформацію про ці спроби репресій щодо Руслана Забілого. Було зібрано десятки підписів істориків з цілого світу, які зверталися до керівництва СБУ про припинення таких дій, про навпаки продовження розсекречення. Але з другого боку, слід розуміти, що це проблема, яку ми можемо вирішити тільки тут, в Україні. Це наше завдання, це завдання українських істориків, це завдання української громади, і ми очевидно будемо втішені підтримкою світової громадськості, зокрема наукової громадськості, але це завдання, яке має бути виконано безпосередньо самими українцями. До речі, щодо закордонних істориків, якщо говорити про цей період 2008-2010 років, коли я очолював архів, слід відзначити, що до певної міри вони були навіть активніші, ніж українські історики в роботі в архівах. До нас приїжджали історики практично з цілого світу, з Сполучених Штатів Америки, з Австралії, з Канади, з Європи, розуміючи, що для них це унікальне віконечко до архівів КГБ, які є закриті в Москві, які є закриті в якихось інших радянських республіках. Натомість ті самі документи, з цими документами вони можуть ознайомитися в Києві. І справді дуже багато з цих дослідників скористалися цією нагодою, і я думаю, що рівень їхніх досліджень, рівень їхнього розуміння радянського минулого суттєво зростає. Я на самом деле хочу ще сама задати вопрос, мені же там не в голову прийшов, поскольку ми, собственно, говоримо о том, как работают историки в архивах, но, естественно, историки историкам рознь, в общем, они бывают разные, и наверняка мне просто вспомнилась польская история про то, когда были обнародованы там документы, касающиеся якобы Валенса, сотрудничал со спецслужбой. Вот насколько часто вам приходилось сталкиваться, к сожалению, с недобросовестным использованием тех же архивных документов, попыткой передергивания, в том числе с желанием использовать это в каких-то там сугубо грязно-политических целях? Вот насколько это распространено? Наверняка же есть такое. Ну, сказати, що дуже часто це було, не можу. Тобто не було якихось таких скандалів, які, до прикладу, були в Польщі, і які показали, власне, такі зумисне пересмикування архівної інформації. Значно більшою проблемою в Україні досі залишається, знаєте, це не несумлінне використання архівів, хоча така проблема є, а побутування, особливо в суспільній свідомості, певних історичних міфів і стереотипів. І, власне, допоки ми не відкриємо архіви, до тих пір ці стереотипи будуть набагато більше переважувати, ніж якісь історичні дослідження, які не опираються на архіви. Ще одна проблема, яка пов'язана з цим, це те, що дуже часто в нас історики не відчувають певної місії перед суспільством, не вважають, що вони зобов'язані десь доносити інформацію, якою вони володіють, ту, яку вони здобули, маючи свої якісь фахові знання, суспільству. І, відповідно, дуже часто ми маємо випадки історії зради істориків, для істориків, які друкуються виключно в своїх фахових виданнях і не готові переходити на якийсь більш, можливо, науково-популярний формат, який, я вважаю, зараз є надзвичайно необхідний для України, для українців, тому що бракує історичних знань, тому що бракує матеріалу для формування історичного певного світогляду, і очевидно, що таким матеріалом не будуть для загалу не будуть якісь фахові наукові монографії. Відповідно, мене втішає те, що вже з'являється така науково-популярна література, навіть якщо зараз піти в найближчу книгарню, є на вулиці Лисенка, ми побачимо вже кілька десятків зразків такої літератури, а попит на неї величезний. И еще тоже маленький вопрос, на самом деле, чисто практический. А вот обычный человек, просто вот он заинтересовался, скажем, не знаю, историей там митрополита Шептицкого, а он может просто прийти, вот что нужно обычному человеку для того, чтобы получить вот доступ в архив? Или все-таки нужно быть журналистом, там, кандидатом наук или студентом? Вот как это происходит? В принципі, законодавчо немає якоїсь градації на науковців, не науковців і так далі. Відповідно, кожен справді бажаючи може написати заяву письмову до керівництва архіву і протягом, згідно закону про звернення громадян, протягом місяця отримати відповідь щодо наявності чи відсутності інформації, яка його цікавить. І, власне, ця от книжечка «Право на правду», це вона зорієнтована на
як на істориків, як на журналістів, так і просто на людей, які намагаються знайти щось в цих архівах. Всі вони мають абсолютно однакове право, і всі вони можуть ним скористатися. В цій книжці є всі адреси всіх архівів, які потрібні, є зразки заяв, так що я думаю, що вона буде дуже корисна для всіх, хто намагається працювати. Пане Володимире, мене звуть Максим Баришніков, я є партнером юридичної компанії BKB Law Company в Україні. Питання таке. Нещодавно в Україні було прийнято доволі сумнозвісний закон про захист баз персональних даних. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, який вплив буде мати застосування норм цього закону на процес, процедури доступу до матеріалів архівних? Це по-перше. І по-друге, чи вважаєте ви необхідним в зв'язку з цим законом, а також рекомендаціями, які прийшли до нас з Європи, які стали базою для прийняття цього закону, для зміни законодавства щодо доступу до архівів, для того, щоб спростити з одного боку, а з іншого боку юридично чітко визначити права та обов'язки тих, хто має доступ таки до архівів? Дякую. Я не юрист, мені важко буде дати якусь фахову оцінку цього, хоча знайомий я з цим законом. Мене, як звичайного громадянина, дивує дещо деякі положення цього закону. До прикладу, згідно цього закону, мої адресна книжка в моєму телефоні є, по суті, базою даних, яку я би мав десь зареєструвати. Ну, мене це дещо дивує і бентежить, якщо це справді так. На який він буде мати вплив на архіви, я поки не знаю і не уявляю. На жаль, я сумніваюся, що він сприятиме якомусь відкриттю архівів. Якщо взагалі говорити про певні законодавчі зміни, які відбулися в останні роки, то радше негативно можу оцінити розгляд нової редакції закону про Національний архівний фонд, який відбувся в січні цього року, який взагалі не зачепив питання доступу до архівів, мова йшла лише про зберігання, накопичення і так далі документів. І позитивним є закон про доступ до публічної інформації. Власне, це єдиний закон, який врешті містить визначення, що таке конфіденційна інформація. Ви в цьому цій книжці теж побачите, що основою більшості відмов для користувачів, тих людей, які хочуть працювати з архівами, є покликання на конфіденційну інформацію. Ми не можемо вам дати такий-то документ, таку-то справу, тому що він може містити конфіденційну інформацію. Якщо ви спробуєте з'ясувати, що таке конфіденційна інформація, ви не отримаєте відповідь. Щойно закон про доступ до публічних даних дав дуже конкретне визначення, що конфіденційною є та інформація про особу, доступ до якої закрито самою особою. Це означає, що якщо немає заяви тієї чи іншої особи про неможливість працювати з документами, які стосуються її, ці документи мають бути відкриті. На жаль, поки що цей закон фактично не виконується в архівній галузі. Хоча сподіваюся, що це незабаром станеться. Євгеній Гаєв, доктор технічних наук, професор. Вот такой вопрос, тоже практически, продолжение предыдущего вопроса. А если, имеет ли право человек подойти и поинтересоваться, скажем, своим досье в КГБ? И продолжение этого вопроса. Если события не столь удаленные, как УПА, а скажем, 1968 год, чешские события, да? Реакция людей, студентов университета. Значит, поинтересоваться каким-то образом можно, кто-то достучал. Какие-то дела сохранились, то есть термин недоступа до інформації. Спасибо. Звичайно, що, як я вже й казав, кожна людина може звернутися і отримати доступ до інформації, яка його цікавить. Якщо говорити конкретно про матеріали 68-го року, є цікаві інформаційні матеріали про реакцію в Україні на так звану празьку весну. Частина з них, до речі, є опублікована в одному з збірників з архівів УЧК ГПУ НКВД, здається, минулого року, 2011 або 2010 року, але не всі матеріали, очевидно, є ще більше матеріалів. Що стосується якихось можливих справ, які були заведені на ту чи іншу людину, тобто там так званих цих оперативно-розшукових справ, якщо говорити про кінець 60-х років, то так, як я і казав, що абсолютна більшість цих документів було знищено в 1990 році. Тобто ймовірність того, що така справа зверглася, мізерна.
Володимир Михайлович, ви почали з того, що наприкінці вересня 1941 року тут висаджували в повітря будинки в Києві. Там сталася така ситуація, що в багатьох будинках були висаджені конспіративні квартири, засоби зв'язку відомого розвідника, Героя Радянського Союзу Івана Кудрі. Так от Іван Кудрі, він отримав звання Героя Радянського Союзу за те, що він забезпечив архів гестапо, він був повністю захоплений радянськими, ну, я не знаю, як ця операція сталася, але ця заслуга її приписують Іванові Кудрі. Так от мені цікаво, де знаходиться оці архів гестапо, який багато міг би світла пролити на те, що відбувалося в Києві за часів радянсько-німецької окупації, тому що тут якась така ситуація була взагалі з підпіллям, яке майже повністю перейшло на сторону німців, і де дізнатися от про цю ситуацію, що відбувалося, і де знаходиться той архів? Дякую. На жаль, не готовий дати конкретної відповіді, де знаходиться цей архів. Очевидно, треба шукати. Цілком можливо, що в Києві. В Києві точно є частина документів конфіскованих, конфіскатів, трофейних так званих документів, німецьких документів. Так само є в окремих областях такі трофейні документи. Але я, на жаль, не знаю жодного дослідника, який спеціально би цим займався. І очевидно, що якщо з'явиться такий дослідник, то, можливо, він зможе виявити такі документи. Добрий вечір, Андрій Мацький, комп'ютерщик. Пане Володимир, ви побіжно зачепили закон, який хотіли прийняти в січні, про збереження архівних матеріалів, де вказано, ну, ніби така сумнівна позиція про те, що їх можна знищувати, якщо вони не мають там певної цінності чи збережені в неналежному вигляді. Ну, по-перше, чи зараз знищуються документи, ну, на основі цього закону? І по-друге, чи ви не вбачаєте в тому загрозу того, що під цим приводом будуть знищені, ну, справді резонансні цінні справи? Ну, ті ще якісь описані там 20-х роках олівцем, які зараз, ну, в поганому стані, але які будуть знищені саме завдяки прийняттю цього закону? Дякую. Дякую. Це не окремий закон, це нова редакція закону про Національний архівний фонд, яка несподівано з'явилася в січні цього року. Як я попередньо говорив, що нашим народним обранцям ніколи не доходили руки до якихось архівних справ, то несподівано в січні розглянули і навіть вже прийняли в першому читанні. Справді, там дуже сумнівного роду зміни запроваджені, які абсолютно не регулюють питання доступу. Тобто нічого з того, що важливо справді для людей, для доступу до цих документів не розглядалося. Натомість винесено такі сумнівні речі, як можливість знищення так званих дуплетних документів, документів, які не мають історичної цінності, і документів, які безповоротно втрачені. Зважаючи на ту ситуацію, яка є в Україні, очевидно, що ці поняття там дуплетних документів, безповоротно знищені документи, мало би бути дуже серйозно виписано, і щоб було зрозуміло, що саме під цим передбачається. Цього немає. Відповідно, таке дуже широке і дуже розмите визначення справді може бути якоюсь основою для того, що деякі документи можуть бути знищені. Взагалі дивує сама постановка такого питання, як безповоротно знищення документи, які мають бути ліквідовані, тому що, до прикладу, в Литві чи в Німеччині зберігалися, в Німеччині понад 20 років зберігалися документи порізані, документи штазі порізані шредером, такі собі спагетті, яких 20 тисяч мішків зберігалося. І цікаво, до речі, що в кінці минулого року з'явилася новина про те, що в результаті якоїсь там дуже великої дослідницької роботи, на яку було потрачено мільйони євро, врешті придумали якусь комп'ютерну машину, яка складає ці документи докупи і відтворює їх документи. Тобто ці люди зберігають кожне найважливіше свідчення про свою історію. Натомість у нас досить таке сумне ставлення до свого минулого. Вибачте. Михайло Тяглий, Український центр вивчення історії Голокосту. Два питання. Скажіть, будь ласка, перше, чи була ініціатива така подібна до київської видати в обласних управліннях путівники? І в якому стані вона була? Ну і взагалі, як на обласних рівнях сприймали ваші ініціативи? І яке співвідношення Київського галузевого державного архіву з архівами обласних управлінь? Це перше питання. І друге, скажіть, будь ласка, ну, спочатку перше, а потім друге. Окей. Отже, не було такої ініціативи в областях, тому що, очевидно, не було такої можливості, в першу чергу, кадрової.
Справа в тому, що в більшості в обласних управліннях посада начальника архіву – це посада, яку займав якийсь колишній пенсіонер, який ще, або людина, яка дослужувала до пенсії. Відповідно, це такий собі кадровий відцінник, з яким було дуже важко працювати. І були окремі лише винятки тих людей, які справді були готові, розуміли, з чим вони працюють, і справді були готові якось йти на зустріч. Ми намагалися навчати тих людей, тобто привозили їх до Києва, проводили їм семінари, зокрема, з Харківською правозахисною групою. В деяких випадках це спрацьовувало. Люди десь знаходили розуміння, знаходили нову місію для себе, щоб в тому, щоб відкривати документи. В деяких випадках це не спрацьовувало. В деяких випадках доводилося приймати такі досить жорсткі кадрові рішення, звільняти тих чи інших людей за просто порушення якихось нормальних норм роботи в архівах. Але в будь-якому випадку ці от регіональні архіви насправді в катастрофічному стані, здебільшого в катастрофічному стані. Немає ніяких практично описів, немає кадрів, які готові були це зробити, немає просто навіть нормальних фізичних умов. Окремі винятки лише є, до прикладу, в Харкові досить нормальний архів із фізичної точки зору, із точки зору кадрового складу, але це радше винятки, на жаль. Дякую. І друге питання про подвійне підпорядкування. Чи воно зберігається досі? Тобто галузевий державний архів? Галузевий державний архів підпорядкований двом установам. Це Державній архівній службі тепер і Службі безпеки України. Так само і територіальні ці архіви. Вони з одного боку були підпорядковані мені як директору галузевого державного архіву, з другого боку підпорядковані начальнику обласного управління. Третє підпорядкування. Державній архівній службі України, Державного комітету архівів України. Чи воно також існує? Галузевий державний архів, тобто це центральний архів, підпорядкований Службі безпеки України і Державній архівній службі, а місцеві архівні ці відділи в управліннях підпорядковані з одного боку керівництву регіонального управління, з другого боку директору Галузевого державного архіву Служби безпеки. Дякую. Доцент Ярошенко. Значить, тут ремарка, я можу просто сказати, що була раніше книга, яка називалася «Київ 42-43 року за німецькими архівами». Питання до вас. Значить, відомо, що в районах, де проводились операції Голодомор, а це фактично вся Україна, але щоб люди не могли виїхати або вибратися із зони смерті, КГБ і інші підрозділи підключалися для блокування районів. Оці документи, існують на них якісь, так сказати, вказівки, інструктаж? Оце питання. Головні документи, які стосуються, практично, якщо говорити про тематику Голодомору, можна сказати, що нам вдалося виявити майже всі матеріали, які стосуються Голодомору. Тобто я не можу сказати на 100%, тому що, можливо, ще якась частина документів залишилася невиявлена, але на 99% переконаний, що всі документи, які стосуються Голодомору, нами виявлено. Частину з них ми опублікували в книзі англійський варіант, якої тут був поданий. Частину з них опублікували ще в одній книзі, яка називається «Розсекречена пам'ять». І врешті повний анотований перелік всіх документів, які стосуються Голодомору, там, по-моєму, понад 600, був опублікований в 2011 році в спеціальній книжці, яка так і називається «Анотований показчик документів ГДА СБУ про Голодомор». Там є, зокрема, нормативно-розпорядчі документи ОГПУ, зокрема, і про запровадження цього режиму чорних дошок, про спроби блокування кордонів і так далі. Ми знаходимося, я доведучі питання ставлю, знаходимося в будинку учених України. Ви ведете російською мовою. У мене до вас просте питання. Української мови. Значить, ви не поважаєте українців, Україну і академію? Чи це ознака небігластва? Я зрозуміла питання, я можу відповідати і російською, і українською мовою, це для мене не важливо, але наш проект, він багатокультурний. Ну, я можу і російською, і українською. Ми багатокультурний просвітительський проєкт, так що це некоректне, на мій погляд, питання. Шановні колеги, давайте...
Ти, будь ласка, тихо. Алло. Тут було питання, чи залишились якісь німецькі архіви часів окупації у нас в Києві. Я працював якраз з архівами, я національна бібліотека України, і якраз працював з архівами окупаційного штабу Розенберга, який тоді був тут в Україні під час окупації. І доступ до цих архівів є, він в Центральному державному архіві, всі папки зберігаються, і ми могли спокійно дивитись, що було вивезено, які там картини, книжки, в якому напрямку. Тобто доступ є, ну, звичайно, тоді це треба було робити за листом. І я знаю Боряк і Дубровіна, директор нашого інституту рукописів, видали книжку про окупаційний штаб Розенберга. І з переліком всіх цих документів, які зберігаються, папки, все це є в нас. Тобто доступ є. Дякую, дякую. Але мова йшла конкретно про питання про архів Гестапо. Тобто, відповідно, на це питання я, на жаль, не маю відповіді, чи є, чи він зберігся, чи не зберігся цей архів. Юрій Макух, юрист. Скажіть, будь ласка, яке ваше ставлення до люстрації? Чи можлива вона в найближчому майбутньому, чи доцільна, верніше? Моє особисте ставлення радше позитивне. Попри те, що люстрація, очевидно, не проходила без проблем в жодній з цих країн, де вона відбувалася, очевидно, що вона часом виливалася в певні політичні скандали, але в цілому, власне, з перспективи вже 20 років, після проведення люстрації чи започаткування процесу люстрації, можна сказати, що там, де ці процеси відбулися, там відбулося певне очищення, моральне очищення суспільства, там відбулося набагато міцніше становлення демократичних інституцій в державі. Те, що не відбулося в Україні люстрації, це є одна з причин того, що ми досі топчемось на місці, того, що ми досі тягнемо за собою це тоталітарне минуле. І Вацлав Гавел свого часу, коли йому задавали питання про люстрацію, чи ви не боїтеся, що ви, власне, через люстрацію звільните досвідчених господарників, політиків, управлінців, як буде далі розвиватись країна? Що вона, очевидно, буде, нові керівники, які прийдуть на їх місце, будуть робити помилок. Він сказав, що краще 5 років помилок, ніж 50 років саботажу. Ми маємо 20 років помилок і саботажу. У нас, я так думаю, що є время ще на 4 питання, тому я прошу максимально. Добрий вечір, Бондар Євгеній, фотограф. Я тут. Скажіть, про порядок доступу трошки було незрозуміло. Для того, щоб отримати доступ в архів, треба написати заяву дирекції. А ви казали про доступ до електронної читальної зали. Тобто для того, щоб потрапити там, де читальна зала, там теж треба доступ? Чи читальна зала електронна просто відкрита? Електронні зали, там, де вони ще працюють, є абсолютно доступні без жодних якихось заяв, без жодних якихось додаткових повідомлень. В Києві така зала працює, точно працює, на вулиці Іринській, 4, тобто зовсім близько звідси. Всім рекомендую, можете йти працювати з документами, і не тільки документами, можливо, вам як фотографу буде цікаво, і з фотографіями. Там справді тисячі фотографій, надзвичайно цікавих. Дякую. Ще одне питання. А наскільки я знаю, коли ви були директором, була широка робота з оцифрування матеріалів архівів. А які матеріали оцифровували в першу чергу? Чи ведеться зараз робота з оцифруванням архівів? Яка доля архіву оцифрована? По-перше, цей архів, принаймні в Києві, є доступний, власне, там на Іринській, 4. По-друге, як я і казав, цей архів ми передали в Києво-Могилянській академії і передали Львівському національному університету. Чи відбувається зараз ця робота? Ну, принаймні рік тому ще відбувалася, зараз, наскільки я знаю, вона є суттєво сповільнена. Відповідно, я вважаю, що це надзвичайно важлива була робота, тому що вона десь робила доступними ці матеріали. Причому, що виконуючи цю роботу, ми мали безліч волонтерів. Яким чином ми отримали цих волонтерів? Очевидно, що оцифровування – це доволі тривалий процес, і який забирає багато часу, потрібно багато співробітників. Але поруч з цим є дослідники, які мають велике бажання власне для себе оцифрувати той чи інший матеріал. Відповідно, ми отримували сотні волонтерів таким чином, що дослідникам пропонували, ставили умову, що
вони повинні робити власні цифрові копії за певними параметрами, які необхідні нам, і копію цієї своєї електронної копії залишали в нас. Відповідно, дослідник копіював це для себе і залишав це для електронного архіву, відповідно, ми потім поповнювали. Що стосується тематики, якою ми займалися, ну, намагалися представити більш-менш всю історію України 20-го століття. Відповідно, зараз в цьому електронному архіві є матеріали і про 20-ті роки, встановлені радянської влади, про повстанські загони, які діяли на території Центральної Південної України десь середини 20-х років. Велика колекція документів, які стосуються Голодомору, великого терору, Другої світової війни, значно менше, але їх фізично, на жаль, менше документів, які стосуються 60-80-х років. Невелика колекція, десь близько 300 документів, які стосуються діяльності Народного руху України кінця 88-го до 91-го року. Добрий вечір. Валерій Пісецький, город Одеса, журналіст-політолог. Чому назвав Одесу? По одной простой причине. Работа в 80-х годах в городской газете. Я опрашивал большое число одесситов, переживших оккупацию. И очень интересны были рассказы о периоде о румынском периоде, которые, конечно, кардинально отличались от того, что предлагала советская история, фильмы, книжки и так далее. Ну, в двух словах, при румынах город процветал. Вот. Это общая, так сказать, позиция. Вот я разных людей опрашивал. Вопрос в чем? Вот говоря о том, что в архивах КГБ сохранились объективные данные, вот сохранились ли данные о том, да, о взаимоотношениях между оккупационными властями, да, в тот или иной период во время Великой Отечественной войны или Второй мировой, вот, вот в архивах КГБ. Вот именно объективные данные, из которых можно было бы реконструировать ту реальность, которая, ну вот, мне пришлось, да, выслушать от, ну, где-то полутора сотни, так сказать, свидетельств таких, да, вот, которые свидетельствовали вот о том, что есть нечто, что мы не знаем. Спасибо. Дякую. Ну, по-перше, хочу сказати, що в архівах КГБ є все. Є правда, брехня, є нахабна провокація. Відповідно, відрізнити одне від другого – це вже десь мистецтво і завдання для історика. Відрізнити це можна тільки співставляючи одні матеріали з іншими. І, власне, тільки на базі цього можна говорити про якусь об'єктивність. Через це не можна казати, що архіви КГБ – це кладість правди. Далеко не так. Там дуже багато брехні, дуже багато зумисної брехні. Власне, я показував приклад тільки на, наприклад, кримінальної справи. Насправді є і інші матеріали, які в момент свого створення були створювалися, власне, для компрометації тієї чи іншої особи. Через це з цими матеріалами теж доволі акуратно треба працювати. Чи є матеріали, які стосуються, власне, якоїсь об'єктивної оцінки років окупації? Є, очевидно, такі матеріали. Це і кримінальні справи на поліцаїв, це і кримінальні справи на якихось конкретних людей, які потрапили в підслідство НКВД, які розповідають своє життя в роки окупації. І там справді надзвичайно просто фантастичні речі виникають. Можу порекомендувати дуже цікавий збірник, який опублікував буквально кілька місяців тому російський історик Олександр Гогун, називається «Родня. Совєтське партизанське движення в Україні 41-44 роки», де є документи, з яких випливає про те, як цілими райвідділками міліція переходила в німецьку поліцію, доблесно служила німецькій окупаційній системі. Після цього цілими райвідділками та ж поліція переходила в партизани, де вони потім боролися за доблесною совєтською власть. І показує, власне, цю всю неодноцінність, значність цих подій, які нам пробують представляти в чорно-білих тонах Великої Отечественної війни, де все ніби зрозуміло, де є наші і де є німці. Насправді, як показують ці архіви, ця війна була набагато більш різноманітна і не вдається втиснутися в такі прості схеми. Мирослав Горбатюк, Київ. Пане Володимир, чи не можете ви задати, можливо, вдалося вам замітити, з якого часу КГБ почало цікавитися ООН? Да, з самого 29-го чи раніше? Це одне питання. І друге, чи не можете ви, чи, якщо знайомились, як була знайдена краївка Петра Федуна Полтави? Дякую.
Взагалі українським націоналізмом органи, радянські органи безпеки цікавилися від самих початків їх створення, від 18-го року. Це український націоналізм, або принаймні те, що вони розуміли під націоналізмом, до речі, саме поняття українського націоналізму було дуже широке, дуже еластичне, дуже по-різному. Там українським націоналістом був і Микола Хвильовий, і Степан Бандера, до прикладу. Тобто люди, які доволі різними. Отже, українським націоналізмом цікавилися дуже давно від самих початків, і, власне, оця от історія, цей підручничок «Український буржуазний націоналізм» показує, як розвивалися, власне, ці погляди на українських націоналістів. Якщо говорити, власне, вже ближче до ОУН, то, знову-таки, від самих початків. Є цікаві матеріали, які я буквально нещодавно опублікував, десь два тижні тому, які розповідають про створення української військової організації УВО, яка була притечею ОУН. В Києві, в школі червоних старшин. Існувала така школа, яка готувала ніби офіцерів для Червоної армії. І, власне, серед офіцерів цієї школи був такий собі Осип Думін, який був перед тим офіцером корпусу січових стрільців і за завданням Коновальця творив тут УВО. Організацію було викрито таким собі Сергієм Даниленком Каріним, який, для якого це стало першим завданням, а потім він був пішов на пенсію в 1947 році в чині полковника, відомого вже борця боротьби з українським націоналізмом. Що стосується безпосередньо Петра Федуна Полтави, я зараз не готовий відповісти вам конкретно це питання, але знаю, можу вас адресувати, де є відкрита ця інформація. Є опубліковано том творів Петра Федуна Полтави «Концепція самостійної України» і є розгорнута вступна стаття, в якій викрито деталі, зокрема, його загибелі. Дякую. Дякую, по-перше, за зустріч. Плідно і цікаво. І мені було цікаво, думаю, як і нам всім, що переважна більшість лунала запитань не від істориків. Я Алла Кередон, історик, представляю Український інститут національної пам'яті. З паном Володимиром ми не так близько, але знайомі. І перше питання, яке виводимо з назви, про що говорять архіви? А про що вони мовчать? Чи можу вам сказати, про що мовчать архіви? А от друге питання конкретніше, бо Український інститут національної пам'яті в назві калькує Інститут пам'яті народової польський. І ми були на зустрічі з Єже Айслером, і ми знаємо, що там 2200 працівників, в основному це юристи, які долучені до люстраційного процесу і так далі. Наш інститут має іншу трошечки навантаження. То запитання полягає в тому, на вашу думку, хто повинен долучитися до справи розсекречення архівів? І сьогодні звучало питання по люстрації, можливо, тоді, чи потрібно, якщо потрібна, на вашу думку, люстрація, то хто повинен займатися нею? Дякую. Про що мовчать, знаєте, ну це дуже філософське запитання, важко сказати. Справа в тому, що попри надзвичайну цікавість цього архіву, попри те, що я, власне, намагався показати цей архів, треба розуміти, що він подає бачення під певною призмою. Призмою, власне, цієї карально-репресивної системи, і те, що було поза цією системою, дуже рідко потрапляло в об'єктив. Дуже рідко можна знайти в цьому архіві. Часто, коли до мене звертаються ті чи інші люди з проханням, а чи можу я знайти інформацію про когось там свого дідуся, прадідуся і так далі. І перше питання, яке в мене звучить, чи він був репресований. Якщо був репресований, то так можеш знайти. Якщо не був репресований, то навряд чи ще знайдеш. Тобто, з одного боку, людині повезло, що вона не потрапила під каток цих репресій, але з другого боку, знайти про неї інформацію буде тепер значно важче, тому що, власне, в цьому архіві збереглися ці документи. Тобто, це, власне, те показує, наскільки неповною є так само інформація в цьому архіві. Щодо Українського інституту національної пам'яті і Інституту національної пам'яті Польщі, я був одним з тих, який, власне, був біля витоків створення Українського інституту національної пам'яті, і перші документи, які ми готували, ми орієнтувалися на Польський інститут пам'яті народовий, і Український інститут національної пам'яті створювався, власне, як орган влади, державної влади, виконавчої влади. На жаль, в 2010 році сталося цілий ряд перетворень, які, по суті, звели цей інститут до науково-дорадчої структури при Кабінеті міністрів України. Очевидно, що в такому низькому статусі, на жаль, цей інститут, попри те, що зберігає ніби цю гучну назву Інститут національної пам'яті, далеко не зможе виконувати тих функцій, які
на нього покладалися при його створенні. Мова йде не тільки про якісь питання люстрації, про які, очевидно, мова в теперішній політичній ситуації навіть не може йти мова про це, а мова йде навіть про справді ці от необхідність перебирання, до прикладу, документів комуністичних спецслужб. В такому статусі, як є інститут зараз, навіть якби була якась раптом можливість передати документи з органів безпеки чи МВС, очевидно, що їх неможливо буде передати в Інститут національної пам'яті, тому що, це на жаль, не цей орган, який би мав цим займатися. Мені видається, що було би слушно, але очевидно, що це знову-таки не дуже хочеться говорити про політику, але постійно ми повертаємося до політики, що зміни можливі тільки зміною якоїсь політичної ситуації, коли Інститут національної пам'яті поверне той статус, який він, власне, має виконувати. В Польщі цей інститут – це тисячі співробітників по всій країні, це в кожному воєводстві окреме відділення цього інституту, це кілька відділень тематичних, інформаційних, пропагандистських, це відділ прокурорський, який, власне, здійснює люстрацію, це величезний архів, про який я говорив, який 87 кілометрів архівних полиць, які, до речі, дуже цікавому місці зберігаються. У нас, от, власне, поляки возили, показували, як це все в них відбувалося. Вони провели просто фантастичну логістичну операцію. Протягом 2 місяців за 60 днів перебрали всі архіви безпеки, МВС, прокуратури і так далі в власне відання, власні архіви. І в якості архівів ними використано колишні військові склади. Під Варшавою, я думаю, під Києвом таких купа військових складів, такі приземисті будови, які зовні виглядають просто як якісь забиті склади, а всередині абсолютно начинені повним електронним фаршем, всякими датчиками і так далі. Воно не потребувало ніякої будови додаткової, воно потребувало певної реконструкції і вдосконалення, але надзвичайно цікава, надзвичайно сильна ідея, і в результаті ці архіви, напевно, в Польщі зараз і найцікавіші, і найповніші. Спасибо вам огромное. Спасибо, Владимир, за познавательную, очень полезную, я думаю, лекцию. Надеюсь, что, собственно, воспользуются практическими советами, и мы узнаем какие-то новые исторические факты. Спасибо, что были сегодня с нами. Проект публичной лекции Polit.ua продолжается. У меня, собственно, два объявления. Во-первых, у вас есть редкая возможность купить и подписать книжку у автора. Она продается вот там. На выходе. Да, это мы раздаем, и там, наверное, еще что-то осталось, но вы, собственно, можете книжку Владимира купить и у него подписать. Я думаю, он подпишет. Вот. А второе, я хочу проанонсировать нашу следующую лекцию. Она состоится 18 апреля, традиционно здесь, в 19:00. Тоже будет посвящена истории, но на этот раз истории Киева. Это будет презентация книги замечательного киевоведа Михаила Кальницкого. Книга будет посвящена еврейским местам, еврейским памятникам Киева, сохранившимся, уже, к сожалению, исчезнувшим с лица города. Я думаю, что это будет очень интересно. Приходите.